Вітаю, мене звуть Олексій Турянін, і сьогодні ми поговоримо з вами про модель укулеле LAG TKU-10S. Дана модель відноситься до категорії сопрано. Його дека та гриф виконані з деревини сапеля, а накладка на гриф та бридж виконані з темного сонокелінгу. Деревина сапелі з відкритими порами надає інструменту об'ємне звучання. Нікелеві лади та якісна кілкова механіка забезпечує даному інструменту стабільний стрій. Інструмент має надійне пакування та комплектується фірмовим чохлом. Дана модель чудово підійде як для початківців, так і для досвідчених виконавців.